Хмельничанин Юрій Занозовський каже, встановлення восьмигранників замість чотиригранних кубів із портретами загиблих військових на Алеї пам'яті – сьогоденна необхідність. Дивіться, скільки хлопчиків наших гине. Всіх же ж треба пам'ятати. Я вважаю, що це краще, як було чотири, тому що ну куди поставити, а потрібно вшанувати. Хмельничанка Антоніна зупинилась біля однієї з восьмигранних конструкцій. Каже, впізнала портрет свого знайомого. 55 років. Такі, як мої діти. Роман Ткаченко. Він називався дядя Рома. Все більше і більше гине наших захисників. Восьмигранники замість кубів із портретами загиблих військових тепер встановлюватимуть на Алеї пам'яті, що у середмісті Хмельницького, каже начальниця управління організаційної інформаційної роботи та контролю міськради Ірина Бачинська. За її словами, на кожній такій конструкції тепер розміщуватимуть банери із портретами вісьмох загиблих військових замість чотирьох. Також банери доповнені QR-кодами. Якщо їх відсканувати, можна перейти на сайт Хмельницької міської ради, на сторінку з інформацією більш розумною. Логою, ніж розміщено на кубах. Інформація за QR-кодами буде зараз має такий, можна сказати, рухливий характер, тому що родина загиблого може пригадати якісь факти, які би захотіли вказати на сторінці. Чотири нових восьмигранники вже встановили у середмісті Хмельницького. Ще три у процесі роботи, розповідає Ірина Бачинська. Ми розглядаємо можливість того, аби привести алею пам'яті в загальну концепцію, поступово з часом замінити попередньо встановлені куби на восьмигранні конструкції. Наразі на алеї пам'яті на вулиці Проскурівській розміщено 330 банера з загиблими героями російсько-української війни. Самих конструкцій 82. Зі слів начальниці управління, коштів на виготовлення конструкцій із портретами загиблих героїв з міського бюджету не брали. Їх виготовляють за рахунок коштів небайдужих хмельничан. Каже, два роки тому, коли організовували встановлення кубів на Проскурівській, не думали, що вони залишаться надовго, а їхня кількість настільки зростатиме. Алея пам'яті, яка розміщена в центральній частині нашого міста, на вулиці Проскурівській, з'явилася напередодні повномасштабного вторгнення у 2022 році. Функціонувати ця алея мала буквально тиждень-два. Приурочена вона була Дню пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні. Нині планів про перенесення кубів з алеї пам'яті у інше місце, каже Ірина Бачинська, у міської ради немає. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.